приход. Ну, много подивлюся. Ну от, ми знайшли вже колос, який має вже ознаки враження фузаріозом. Ви бачите, тут здорове, вже майже налите зерно. А далі колос, він вже пустий. Через певний час, там, через тиждень, вже може появитися розовий такий наліт на остюках колосків. Оце, друзі, от так от виглядає, щоб ви знали, якщо ви побачите отакі колоски в себе в полі, то знайте, що ви щось зробили неправильно. Або запізнили знесенням фуницидів, або підібрали продукти не ті, які потрібно, або сорт сприятливий до фузаріозу, або дуже багато чинників. І якщо таких от колосків в полі дуже багато, то необхідно готуватися до четвертої обробітки фуницидом. Через те, що розширення, розповсюдження інфекції, поки буде збирання, воно буде, може бути неочікуваним і катастрофічним. Це не клуб черепашка? Ні, це явно вже видно, що це більш похоже на фузаріоз. А є відмінність якась? Від чого? Ну, від укуса, укола клопа черепашки. Ну, є. В даному випадку тут можна було б спостерігати чисто білий взагалі частину, навіть не зав'язувалося зерно. А ми тут бачимо, що воно відсвілося. Відсвілося. І є вже зачатки зернівки, яке вже вражено грибом. Тобто тут уже цвітіння відбувалося. А якби це був клоп і він укусив, то тут навіть б зерно не зав'язалося. Просто була б біла така пуста частина колосу. Оце різниця. Вон є різниця, диви. Вон. Оце, бачиш, більше на клопа похоже. Диви. Бачиш, тут... Зерно не зав'язалося. Диви. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, ми на пшеничному полі і сьогодні робимо перевірку контрольну, а як працюють фунициди, які були внесені перед цвітінням або на початку цвітіння проти фузаріозу колосу. Ви пам'ятаєте відео, яке було знято 10 днів тому, дуже було багато запитань, на які ми сьогодні частково також дамо відповідь, через те, що фузаріоз колосу – це небезпечне захворювання. Розумієте, не стільки ми втрачаємо врожаю, а скільки ми втрачаємо якість зерна. Через те, що наявність мікотоксинів в зерні чи в муці, воно зводить на нівець практично всю ту працю, яка була вкладена, і кошти в отриманні зерна озимої пшениці. Друзі, ви дуже часто запитували нас, а чому ви рекомендуєте вносити фуніциди з діючою речовою табуконазол? Через те, що дуже багато системних, хороших іменно фуніцидів, які сьогодні в переліку рекомендують проти фузаріозу колосу. Друзі, ми самі отримали дуже великий практичний досвід роботи з табуконазолом. І плюс інформація європейських дослідників на європейських сортах, яка дійсно дає право прийняти рішення і рекомендувати вам. І ми рекомендували, якщо в одному літрі 250 грам на літр табуконазолу, то ми вже рекомендували для того, щоб зменшити ризики зараження колосу фузаріозом, збільшувати норму табуконазолу до 300 грам на літр. А це означає, якщо рекомендують 1 літр, де 250 грам на літр табуконазолу, то треба збільшувати норму препарату. Ви можете інші застосовувати фуніциди. Це ваше право. Але та інформація, яка отримана нами з власного досвіду і з інших джерел,
вона дійсно дає право приймати такі рішення. Друзі часто запитують фермера, чи можна в період внесення фуницидів проти фузаріозу, в період цвітіння, додавати карбамід, додавати мікродоброго. Не бажано. Друзі, ми не рекомендуємо цього робити. Через те, що азот додатковий в цей період, він може сприяти розвитку гриба, тобто фузаріозу. Краще ви карбамід внесіть уже у фазу молочно-воскової стиглості, коли відцвіте пшениця. І коли ви побачите уже, що зав'язалось зерно, і воно має молочну консистенцію, от тоді ми можемо внести карбамід 5% розчин, для того, щоб збільшити кількість клейковини, покращити її якість, покращити якість протеїну. Оце для цього вноситься карбамід в період молочно-воскової стиглості. І тому, друзі, в період внесення фуницидів, особливо проти фузаріозу колосу, не додавайте карбамід. Друзі, дуже багато запитання сьогодні задають по внесенню сульфату магнію, по внесенню мікродобрив. Ще раз хочемо наголосити. Внесення мікродобрив з містом мангану, з містом сірки, магнію – це все добре. Але не треба, потрібно це робити при внесенні фуницидів проти фузаріозу колосу. Краще ви це зробіть або до цвітіння по прапірцевому листку, або ви це можете внести в місті з карбамідом уже в фазі молочної стиглості. Це буде ефективніше, чим ви це зробите в період цвітіння озимої пшениці. Оце основні запитання, які нам задавали для того, щоб дійсно уточнити і не було проблем. Тепер, друзі, а що необхідно зробити після цвітіння озимої пшениці? Дуже багато запитують, а чи встигнемо ми знищити фузаріоз, якщо пшениця вже відцвіла? Питання в погодно-кліматичних умовах. Якщо в період цвітіння пшениці прийшли опади, і у вас погані попередники, наприклад, кукурудза, по якій посіяна пшениця, чи стерньовий попередник, де дуже багато інфекцій фузаріозу, то ще можна внести після цвітіння фуницид і зупинити розвиток, так зване явище стоп-ефекту, розвиток гриба. Тому що ми можемо розуміти, є же ступінь враження, а є ступінь розповсюдження хвороби. І ми дуже часто спостерігаємо, коли колос вражений вверху, там 10%, чи внизу, чи посередині. І оця інфекція, а поряд колос, який здоровий. І коли сприятливі погодні умови, то йде перезараження здорового колосу, іменно колосом, який вражений. Внесення якісних фунгіцидів, воно буде сприяти зупиненню розвитку фузаріозу. Які продукти ви будете в цей час носити? Ми рекомендуємо тут уже більш таку важку артилерію, тобто вже застосовувати фунгіциди так званої SDHI групи, тобто карбоксаміди. І плюс можна додавати уже в цей час і фунгіциди стробулюрінової групи. Через те, що тут уже одним тебуконазолом не обійтися. Є трьохкомпонентні фунициди, де три діючі речовини. І тому сьогодні є хороші системні фунициди, які оригінатори рекомендують для внесення по колосу проти розвитку і фузаріозу, і септоріозу, і піренофорозу, і альтернаріозу, тобто вже більш широкого спектру грибів. Із цими фунгіцидами можна застосовувати карбамід, мікродоброва? Із цими фунгіцидами можна застосовувати і карбамід, і мікродоброва. І не просто можна, а потрібно. Можна збільшити урожай шляхом підвищення маси тисячі насіння, тобто натура зерна. Можете уявити, ви збираєте пшеницю і маса тисячі насіння,
40 грам, чи ви збираєте маса 1045 грам, чи 50 грам. Друзі, як по даним вченого агронома Носатовського, недобір двох зернин при 700 колосках на квадратному метрі і при масі 1042 грама зменшує від 2 до 4 центнерів урожаю. Можете уявити, що ми можемо втратити, коли ми дійсно не доберемо масу або не доберемо насіння озимої пшениці. Друзі, обробили озиму пшеницю в період цвітіння проти фузаріозу колосу. Пшениця відцвілася, пшениця почала наливатися. А як це таки проконтролювати на полі, що є фузаріоз? Що були несприятливі умови, чи можливо таке, що не спрацював фунгіцид. На остистих пшеницях, друзі, дуже легко видно, коли ви виїжджаєте на поле, і остюки зверху, вони мають такий званий світлий колір. Тобто верхня поверхня остюків, вона відрізняється від загальної частини. Це зразу видно, що є зараження фузаріозом. Дуже важко без лабораторного дослідження на початковому етапі розвитку фузаріозу це побачити на безостій формі. Ми вже спостерігаємо розвиток фузаріозу тоді, коли вже вражене повністю зерно, воно не наливається, і колос відповідно втрачає колір, і навіть даже часто ви спостерігаєте так званий розовий колір на колосі. Це означає, що там уже є фузаріоз. Але ми ще раз наголошуємо, що коли у вас період цвітіння, була сира погода, пройшли опади, обов'язково на такі поля зверніть увагу. Там обов'язково може бути наявність фузаріозу на колосі. Ну, оце, друзі, основні питання, які ми сьогодні хотіли розглянути на посівах озимої пшениці. І ще, сьогодні можна спостерігати от білий колос. Ви виходите в поле і так звана білоколосиця. Білоколосиця може бути від різних чинників, друзі. Насамперед шукайте причину в кореневій системі. А чи не кореневі, чи прикореневі гнилі. Через те, що вони викликають білоколосицю. Тут взагалі не буде зерна. Білоколосиця може виникнути від пошкодження клопом черепашкою. Коли клоп пошкоджує під колосом рослинку, колос буде білий. Навіть навіть якщо клоп пошкодить десь від низу сантиметр чи півтори, то верхня частина вона також може бути біла. Тобто часто ми можемо зв'язувати іменно білоколосицю із фузаріозом. Але не завжди фузаріоз викликає білоколосицю. Це можуть викликати як шкідники, чорний пильщик, клоп черепашка, види, плюс прикореневі гнилі. Тому можливо навіть даже механічне травмування, особливо на технологічних колях. А які сорти озимої пшениці більш пошкоджуються фузаріозом? Остисті форми чи безості? Є різниця чи ні? Дуже хороше запитання. В своїй практиці було проведено цілий ряд досліджень по виявленню толерантності, ну, стійких сортів майже не існує, але толерантні є до фузаріозу. І є і генетичні фактори, а є і морфологічні, про які ви задали запитання стосовно остистих або безустих форм. Десь років ще 10-15 тому ми спостерігали, що остисті форми більше вражаються фузаріозом. Через те, що спори фузаріума, вони краще прикріплюються до остюків, і таким чином остисті форми, вони більш зволожені, більше тримають вологи, чим безості. Але сьогодні у нас дуже багато європейських сортів зайшло, в основному безостої форми. Дуже мало остистих форм. І ми спостерігаємо, що на цих сортах також дуже багато сортів, які мають велике враження фузаріозу колосу. І тому необхідно перш, чим приймати рішення перед сівбою того чи іншого сорту, ми вам радимо
вивчити дослідження в тих країнах, де цей сорт був створений. Ну, наприклад, він був створений в Німеччині. Є сьогодні дані в інтернет-джерелах, навіть дані оригінаторів. Вони абсолютно відкриті, різних університетів по пошкодженню, по враженню сортів іменно фузаріозів. Там є відповідна специфічна оцінка цих сортів. І тому ви приймаєте, коли рішення, вивчіть, а як цей сорт в Європейському Союзі, в країнах Європи, він вражався чи не вражався фузаріозом. Якщо він нормально стійкий, там по 9-бальній шкалі, чи, наприклад, є інші шкали, то ви тоді можете сміло вибирати той чи інший сорт. Тому на сьогодні ми не спостерігаємо іменно такого явища, як стійкість, морфологічна стійкість сорту остистого чи безостого до фузаріозу колосу. Друзі, сьогодні, крім фузаріозу, ви можете на озимій пшениці спостерігати розвиток септоріозу, піренофорозу, може бути альтернаріоз. Друзі, піде фаза наливу зерна, вона вже пішла на півдні України, та й в багатьох господарствах і центральної України. Дивіться за клопом черепашкою, особливо за личинками клопа. Через те, що клоп черепашка може знизити і кількість зерна в полі, і зменшити якість зерна. Тому це також небезпечний шкідник, за яким необхідно сьогодні спостерігати. То ми вам радимо, коли ви будете проводити обробки, обов'язково краєві полоси обробіть інсектицидами. Для того, щоб зменшити розселення клопа черепашки по полю. Оце і вся інформація із пшеничних полів. Для того, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube-канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ставте ваші лайки. Вони допомагають інформацію піднімати догори. Поширюйте нашу інформацію серед ваших друзів, колег, фермерів. Друзі, ми вам бажаємо миру, добра, злагоди. Сьогодні з вами працює команда ArtFields. Я Олексій Сергієнко. Коментуйте, задавайте питання, ми будемо відповідати на них. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!